освіту, на нашу щоп'ятничну акцію «Поверніть героїв з полону», щоб нагадати суспільству, насамперед громадянам України, громадянам Хмельницькому, що триває війна, і війна розпочалася ще з 14-го року. Наші захисники, наші рідні, які тримали оборону Маріуполя, і зараз на даний момент перебувають в російському полоні вже півтора року. Хмельничанка Ірина розповідає, прийшла на акцію «Поверніть героїв з полону», бо вже рік шукає свого племінника, який зник безвісти. Рік ми не знаємо, чи є хлопці живі, чи немає. Так, ми віримо, що вони живі, що вони в полоні. Дуже хотіла, щоб більше людей виходили. Учасниця акції Тетяна говорить, її чоловік повернувся з полону рік тому. Але на акцію ходити не припиняє, аби підтримати тих, хто досі очікує рідних. Тому що вони стали як рідні для мене, і та боль, яка була, вона й досі є. Тому що я розумію, як тяжко. І я не на словах, а на своєму собственному прикладі знаю, як це тяжко чекати, не знати, в яких умовах, що з твоїм рідним. На акцію «Поверніть героїв з полону» щоп'ятниці збираються переважно рідні військовослужбовців, які перебувають в полоні або безвісти зникли, говорить її координаторка Леся Стебло. В центрі Хмельницького учасники акції з плакатами закликають перехожих публікувати її в соціальних мережах. Зробіть, будь ласка, світлину. Ми просимо вас, такий маленький просто жест. Жест доброї волі, щоб підтримати наших військовополонених. Зупиніться біля нас, зробіть світлину і розповсюдьте в своїх стрічках інформаційних «Поверніть героїв з полону». Координаторка акції говорить, від 19 серпня минулого року це 68-ма акція на підтримку захисників, що перебувають в російському полоні. Та додає, збиратимуться, поки всі військовополонені не повернуться додому. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.